Не доїхали ми. І прапори на стовбах. Це була амбулаторія. А, місто в степу. Ідуть, ганяють этих паразитів, да. Вчора ми вже затемно стали, сьогодні новий день, продовжуємо нашу подорож, коротеньку подорож до Курахівського водосховища, яке було невдалим, тому що Курахівське водосховище виявилося все забудоване, з однієї сторони теплоелектростанція, з іншої сторони багато баз відпочинків, але на вечір ми побачили, що собою уявляє теплоелектростанція. Увесь дим, який виходить з труб, вітер тягне на усі бази відпочинку. І ми так з сумнівом подивилися на це все і вирішили, що ми там ночувати не будемо. І вже ви бачили, що затемно ми стали ось на цієї місцині, там поруч дорога, але було нормально, комфортно. І ще було дуже класно, була класна ніч, така зоряна. Рушаємо додому, нам тут недалечко, тому вкручуємо. На початку відео я казав, що ми планували заїхати до населеного пункту Сонцівка, де народився композитор Сергій Прокоф'єв. Не доїхали ми! Ну, що зробиш, вибачайте, буде ще нагода повернутися та зафільмувати. Ну, не доїхали, вляпалися з цим водосховищем, вибачайте. Юрко зауважив, дуже гарний краєвид. Так, я згоден. Дуже гарний. О, які хмари. Прямо якась картина. Супер. О, а тут хатів більше занедбаних. На початку села ще більш-менш нормально було, а тут все отам от десь у хащах. Ти думаєш, що це вмираюче село? Ось, а ось вже от нормально, бачиш, доглядають. І прапори на стовбах. Ага. О, неочікувана приємна новина. Роблять дорогу на Богоявленку. І тоді шлях до Курахова буде взагалі скоротиться. Богоявленка? Дивіться, тут прямо... Оце так да. Так і будинок лянь який. Та ти що? Оце круто. Є така будівля за радянських часів, отак от вздовж, так цілим рядом. Да, сільма. О, така багатоповерхівка. Спочатку проїхав, а потім дивлюся, цікава така занедбана будівля. Це була амбулаторія. А, місто в степу, місто шахтарів, місто Вугледар. Свого часу я провів тут, а можна сказати, майже своє дитинство у підлітковому віці. І тоді мені Вугледар здавався от дуже сучасним містом на ті часи. І мені це місто завжди подобалося. Я на той час дуже хотів в ньому жити. А зараз подивимося, чи захочу я жити зараз в ньому. Основні пам'ятки дитинства – це колишній їхній кінотеатр. Ну, кінотеатр для мене тоді був взагалі це, як зараз, який там сучасний IMAX. От, тоді, на той час у Вугледарі, для мене то був найсучасніший кінотеатр. І всі цікаві фільми я переглянув саме тут. Не дуже радісно зустрічає нас Вугледар.
Це вже, мабуть, не сучасне місце, а це, мабуть, вже смітник. Молодці, красавчики. А як же мені тут проїхати? Я от ніколи не був у цій частині Вугледару. Я був постійно у центральній частині, на околицю. Я ніколи не попадав. Ну, от тепер я опинився тут, а тут виявляються гаражі, тут якийсь кооператив гаражний. А якась автобаза? Да, сумна якась автобаза. Нам десь треба повернути праворуч. Мені це нагадує якусь церкву. What is it? А, це школа, мабуть. Ага. А я думав уже этот. Готується до 1 вересня. Завтра 1 вересня. Починається новий навчальний сезон. Сюди? А тут дороги немає. О, тут частина пожежників. Це тепер називається МНС, надзвичайних ситуацій. Так, Вугледар — місто молоде, і тут немає приватного сектору. Ну, я не знаю, де приватний сектор. Тут завжди дев'ятиповерхівки і п'ятиповерхові будівлі. І він весь отак забудований оцими багатоповерхівками. 5 поверхів, а навпроти 9. О, да, оце центр. Оце центр Вугледар. Це колись був кінотеатр. Саме у цій будівлі був кінотеатр. Тепер це Вугледарський міський культуродозвільний центр. Дозвіллєвий центр. Ух ти, оце як заморочилися. А от цього пам'ятника і не було, коли я тут відвідував це місто. Ще трошечки прогуляємося містом, от за кінотеатром, там має бути сквер відпочинку. Так, точно, тут у них... прелесно, прелесно. Класна така локація для відпочинку. У них є фонтан. Це супер. Чим не може початися наша вогнова? Мені подобаються такі локації. Я не можу згадати, коли я тут був підлітком, чи був тут цей сквер, чи не був. Ну, принаймні, я тут ніколи не бував. Тільки доходив до кінотеатру і все. А як же ж без згадки про шахтарів? Це ж таки шахтарське місто. Ну, ви знаєте, от центр міста мене не розчарував. Я навіть у мене піднявся настрій. Ну, доволі таки все комфортно. Нема нічого такого захмарного, але ну чомусь настрій такий у мене не зіпсований. Але я не можу відповісти, чи хочу я тут жити, чи не хочу. Давайте заїдемо у двори вугледарські, де я теж провів своє дитинство. Мені просто цікаво подивитися. Ось він цей під'їзд, і так, отут я часто у цьому будинку, у цьому під'їзді був у дитинстві. Як завжди тут затишно, і на той час тут було тихо. Отут завжди був майданчик, він мені чомусь постійно не подобався. Тут нема ані дороги, ані нічого немає, але він такий є, занедбаний. Ви знаєте, тут навіть запах лишився чисто такий вугледарський. Школа. Так, це школа, і мені доводилося тут бувати декілька разів. Ну, я вже так дуже погано пам'ятаю, як вона і що виглядає зсередини. Ну, на той час мені здавалося, це дуже крута школа була. Така вам невеличка екскурсія містом Вугледар. Відвідали центральну частину, відвідали одну зі шкіл. Повертаємось тепер на дорогу, їдемо домів. Вугледар не розчарував. Але і щоб сильно, то і не вразив. Дякую тобі, Вугледар, гостинно зустрів. Їдемо далі. Настоящі герої сідають тут в обхід, тому у нас нема доріг, у нас є тільки напрямок. І ми прямуємо у бік населеного пункту Микільське, на Микільське водосховище. Річка Кашлагач. До речі, ця річка бере
свій початок під Волновахою. Вона там, там джерело таке тоненьке-тоненьке, там навіть воно пересихає влітку. І ось тут вже можна створювати водосховища. Потрохи-потрохи вкручування педалік. Ми вже дісталися Великанадольського лісу. Вже минули Благодатне. І зараз будемо їхати домів через ліс. Ой! Заїхали отут такі ставки, які ще з'являються завдяки річці Кашлагач. Продовжуємо свою подорож Великанадольським лісом. Тут така погана дорога, місцина, тут кабанчики грибуються. Підкармлюють, мабуть. А кого це підкармлюють? Когось підкармлюють. Це не горіло. Це чимось облито. Це облито. Точно. Мазута. І вони, віддать на мазуту, на оте. Йдуть, ганяють цих паразитів. Да. Глянь, ой, як. Чухано. Да. І там. І прям витерто ось за деревню. Приїхали, мальчики. Ох, і була ділянка, така дуже складна, з великою колією. Ми десь посередині Великанадольського лісу, тут лишилось півгодинки. Тут, на першому ставку, неподалік від міста Волновахи, я і завершу розповідь про нашу подорож, коротеньку подорож, за яку ми подолали більше 150 кілометрів, тому що зараз у мене на одометрі 147 кілометрів, а ще тут скільки кілометрів? 5, мабуть, так? Да? Навіть більше, 8. 8 кілометрів, ну 160 кілометрів. За 2 дні, ну але це не повні 2 дні. Виїхали ми вчора на 9 годину ранку і вже 15 година дня. І ми вже вернулися майже домів. Що я можу сказати про цей маршрут? Взагалі, просто встати і кудись поїхати – це вже круто. Тому вставайте, виходьте, мандруйте навіть навколо свого дому, вийдіть кудись в парк або у сусідній ліс, трошечки прогуляйтесь, і це буде кайфово. Або сядьте на велик і поїдьте хоча б на 20-30 кілометрів від дому. Не забуваємо поставити вподобайку, прокоментувати, якщо вам щось сподобалось або не сподобалось. Підписатися на мій каналчик. Дякую вам. З вами був Андрій Жиромський і до нових зустрічей.